У столиці побільшає потягів. Європейський банк реконструкції і розвитку позичив Києву гроші на закупівлю вагонів і облаштування метро. Скільки і на яких умовах, знає наша Ірина Ніколенко, бо вона була свідком підписання угоди. Вітаємо тебе, Ірино, ну чекаємо більше подробиць. Розповідай. Так, вітаю, Лілю. Так, щойно представники Європейського банку реконструкції та розвитку разом із Київською міською владою підписали кредитний договір на отримання коштів для закупівлі новеньких вагонів для столичного метрополітену. Зокрема, банк надасть Києву 50 мільйонів євро на закупівлю вагонів. Як нам уже стало відомо, за ці кошти придбають 50 вагонів, яких ще немає в Україні, а є лише у світі. Ці вагони будуть повністю прохідними, і таких із них буде 25. Ці всі 50 вагонів, їх придбають саме для зеленої гілки метро. Як нам вже розповіли, процедура закупівлі вже розпочалася, тож більше пропоную послухати пряму мову. Процедура закупівлі вже почалася, вона буде тривати до кінця літа. І вже осені ми будемо знати переможця і зроблена буде заявка на будування вагонів. Процедура торгів відбувається не по українському законодавству, вона відбувається по процедурі, яка прописана в ЄБРР. Це відкриті прозорі торги, в яких може приймати будь-який виробник, який відповідає технічним вимогам, які прописані в технічній документації. Також серед умов договору це розстрочка на 12 років, аби змогти виплатити кредитні кошти. Також, як нам розповів керівник Київського метрополітену, наразі в столичній підземці є 800 вагонів, але сотня із них потребують уже якнайшвидшого оновлення у найближчі 2-3 роки. Тож найближчим часом вже будемо сподіватися, що пасажири, які користуються зеленою гілкою метро, вже будуть їздити на новеньких і сучасних вагонах. Ліля, передаю тобі слово. Я хотіла ще уточнити, Іринко, я почула у твоїй розповіді, що ці вагони нові будуть повністю прохідними. Що це означає? Це означає, що пасажири зможуть під час руху потяга переходити з одного вагона в інший? Так, справді, лише 25 вагонів будуть прохідними, і таких, як нам повідомили, у Києві, в Україні ще немає, такі є лише у світі, і саме буде таки 25 вагонів, і пасажири справді зможуть приходити із одного вагона в інший. Цікаво, насправді, дуже хочеться побачити вже ці нові вагони.